світі проходить безліч музичних фестивалів. Зазвичай їхні відвідувачі кілька днів живуть у наметових містечках. Згідно зі статистикою, кожен четвертий гість не забирає свій намет, лишаючи по собі велику кількість сміття. Молоді винахідники з Нідерландів знайшли просте та екологічне рішення цієї проблеми. Вони запропонували організаторам фестивалів створювати тимчасові житлові містечка з картону. Кожен намет поставляють у зібраному вигляді, що позбавляє гостей від необхідності вести власний. При цьому подібні двомісні конструкції з вікнами і дверима можуть витримати триденний безперервний дощ. Люди коряться законам природи, навіть коли діють проти них.